управлінню соціального захисту населення 40 років. Свій ювілей установа святкувала 17 квітня. Різнокольорові кульки, плакати з привітаннями, усміхнені працівники. Таким соціальний захист запам'ятається бориспільцям надовго. Першими вшанувати ювілей завітали депутати Бориспільської міської ради, які подарували управлінню комп'ютер. Пользуясь случаем, хочу поздравити всех работников управления социальной защиты с сегодняшним большим праздником. Сегодня у них юбилей, 40 лет. Пожелать им крепкого здоровья, им, их семьям. Пожелать мирного неба над головой. Всего самого хорошего. К юбилею мы в количестве 4 депутатов Бориспольского горсовета подготовили им подарок. Это новый компьютер. Это Валерий Петрович Ксензенко, Сергей Васильевич Снежко, Андрей Анатольевич Крыга и я, Жук Олег Павлович. И мы очень надеемся, что этот скромный подарок поможет им лучше исполнять их служебные обязанности, то бишь заботу о простых людях. У знаковий для установи день завітали на екскурсію школярі. Начальник управління соціального захисту населення Любов Даниленко ознайомила дітей із відповідальною роботою установи. Самі працівники, попри свято, продовжували виконувати свою щоденну роботу. Щоправда, влаштували невеличке змагання, хто краще прикрасить свій кабінет. Перемогу отримав відділ з питань постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС. Ще однією особливістю святкового дня в управлінні була виставка рукоділля, на якій також були представлені роботи самих працівників соціального захисту. Управління соціального захисту відмічає своє день народження і організувала виставку дитячих робіт. Тут представлені роботи дітей-інвалідів нашого Діму, дітки вже дорослі після 18 років, це Дім інвалідів Добродій. Також дітки Чорнобиля представили свої роботи, вишивки. Ну і, звичайно, наші працівники на честь цього великого свята представили свої роботи. У нас дуже гарні майстрині, вони не тільки кваліфіковані спеціалісти управління соціального захисту, але зробили такі чудові роботи. Тут представлені і вишивка бісером, і вишивка хрестиком, і в'язання. Ну, такі в нас роботи виставили, і така гарна вийшла виставка. Після робочого дня установа продовжила святкувати свій ювілей у муніципальному театрі. Доброго дня, шановні гості! Ми щиро раді вітати вас у цій залі, у цей такий світлий весняний день. І зала начебто наповнюється теплом і добром, тому що зібралися тут люди щирою душею і серцем. Це працівники управління соціального захисту населення. А зібрала їх ювілейна дата – 40 років від дня створення установи. Привітати працівників завітав міський голова Анатолій Федорчук, секретар міської ради Володимир Полипчук та заступник міського голови Людмила Ковальова. Ви виконуєте кожен день дуже, можливо, на перший погляд непомітно для всієї громади роботу, але нецінненну роботу, яку не завжди оцінують, так як було сказано ведучою, дай Боже, щоб люди цю цінували роботу, тому що за ту мізерну заробітну плату, за ці нерви, які ви щоденно вкладаєте для того, щоб надати якісні послуги, це треба мати для цього небияке чуйне серце, любов до людей і так далі. Тому я хотів би вам подякувати за те, що ви є, за те, що ви робите, тому що навіть ми їхали з Людмилою Олександровною, цифра була названа 17 тисяч, десь приблизно ви надаєте послуги людям нашого міста, це дуже і дуже багато. Таким малесеньким колективом, але згуртованим. Тому здоров'я вам, щоб та любов і вдячність, яку ви віддаєте щодня до людей, вона вам верталася сторицею. Побажати вам здоров'я, такого сонечка в душі, в кожному домі, в кожній родині і всього саме найкращого. Я хотів би вас привітати з цим святом від себе особисто, від депутатів усіх Бориспільської міської ради. За ту турботу про наших виборців, яку ви віддаєте з повною корицею. Ви стараєтесь, допомагаєте, і я вам скажу, що ви допомагаєте не тільки людям, ви допомагаєте усім тим, хто у керівництві. Тому що, пойміть, керівництво не так зв'язано близько з людьми, так як ви. Я говорю про тих депутатів, тому що вони, я вважаю, що вони керівництво, тому що вони трошки вище. Хоча вони так само стараються допомагати людям. І я хотів би відверто побажати вам успіхів у вашій цій нелегкій роботі. І сказати, щоб саме головне, щоб зараз було, це мирне небо. Дай Боже, щоб в нас було мирне небо, а все буде. Здоров'я вам і Господнє благословіння.
Ну, а те, що заказували для вас, мені, звісно, трудно нести. Ви донеси. Та я вручаю. Заказ зроблений. Спасибо. Заказ прийнятий. Єдине слово. Так, хай воно вам буде на щастя. Шановні сьогодні наші ювіляри, найкраще вітання вам сьогодні. І ви сьогодні зробили свято, мабуть, і собі в кожному кабінеті, в своєму колективі. Я дійсно була сьогодні дуже вражена. В кожному колективі була ізюминка, яка була пов'язана там з кабінетом, з працівниками, які вміють щось робити, вишивати там, і діти їхні долучилися до цього. І випічка, був дуже гарний каравай. Ну ви просто молодці. Тому творчі люди, ну такі добрі душею, вони творять ці гарні справи. Тому хай отой вогник, він завжди буде у вас. Анатолій Федорчук нагородив працівників соцзахисту. Від імені Асоціації міст України, президента Асоціації міст України Вілкула Юрія Григоровича вручити подяку Даниленко Любові Володимирівні і вам, вашому колективу, за вагомий внесок у розвиток сфери соціального захисту міста, активну співпрацю з Асоціацією міст України та з нагоди 40-річчя з дня заснування управління. Також виконуючи обов'язки директора департаменту КРУП попросив вручити подяку Даниленко Любов Володимирівну, начальнику управління соціального захисту, за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у справу соціального захисту населення та з нагоди 40-річчя з дня заснування управління соціального захисту населення Бориспільської міської ради. Вручити подяку Ляміній Тетяні Юріївні за багаторічну сумлінну працю, бездоганне виконання професійних обов'язків, вагомий внесок у розвиток соціальної сфери міста Борисполя та з нагоди відзначення 40-річчя дня створення управління соціального захисту. Скоримо фільм, щоб ви так разом в сімейному колі могли подивитися і пишатися, що ми все-таки живемо в нашому місті. Подяки висловлюються Павленко Лесі Миколаївні. Подяка висловлюється Савоскулі Наталії Миколаївні. Скибі Наталії Андріївні. Головне написано відповідальному чергу. Не просто чергу, а відповідальному. Подяка висловлюється Остимчук Галині Миколаївні. До присутніх звернулась начальник управління соціального захисту населення Любов Даниленко. Хочу сказати, що багато зроблено. Хоч для організації 40 років це ще така зовсім невелика дата. Для людини це вагоме, а для організації це зовсім мало. Але багато зроблено. Є колектив, є та робота, яку колектив щодня робить. Десь стикається з якимись негараздами, десь якісь непорозуміння у нас бувають, як у всіх колективах, як у всіх сім'ях, тому що колектив – це теж велика сім'я. Але все одно ми вміємо вирішувати ці питання, які у нас виникають, вміємо розрадити, десь поспівчувати людям, десь послухати. Можливо, людина тільки прийшла для того, щоб її послухали. Хочу сказати, що я так думаю, що і Ніна Аріївна підтвердила мої слова, що нам з нею пощастило, що ми маємо такий колектив, що нам працюється, їй працювалося, мені працюється легко, я вважаю. Хоч різні проблеми бувають, але я думаю, що це не саме головне. І я завжди кажу всім оточуючим мене, своєму колективу про те, що керівник без колектива – ніщо. Тільки тоді, коли вони є, можна гордитися тим, що зроблено. Одна людина не в змозі зробити того об'єму, яка на сьогодні робиться в управлінні. Хочу подякувати і вам, Анатолій Соловійович, за підтримку, як міському голові, як батьку нашого міста, за те, що ви розумієте проблеми колектива, що ті питання, які ми порушуємо, майже завжди вирішуються. Не вирішуються тільки, може бути, тоді, коли все-таки бюджет не безрозмірний, ми це розуміємо, і на всіх
не вистачає. Спасибо вам, Людмила Олександровна, за те, що ви курируєте нашу організацію. І я вам сьогодні казала вже, коли ви у нас були, ви носите гарну посаду або гарну назву посади – заступник міського голови. Заступайте за нас, будь ласка. Допомагайте нам, будь ласка. Я хочу подякувати всім депутатам, які долучилися до роботи нашого управління. Дякую всьому своєму колективу за те, що ви є в моєму житті. Всім вам щастя, здоров'я, наснаги в роботі, щоб все було у нас благо. Всім нам миру, злагоди, ну і хорошого-хорошого такого світлого сонячного дня кожний-кожний день. Вокалісти вітали працівників управління своїми піснями. Сонечко заграло на куполах собору, старий зібрав монети, що день подарував. Не замерзають сльози на лютому морозі, жебрак попив троянду і дівчинці вітав. Словами звернувся до працівників соціального захисту депутат міської ради Валерій Мартишко, який вразив присутніх своїм вокально-поетичним талантом. Тому що на добрі і любові тримається весь світ, і він буде надалі триматися. Тому покликання у вас велике, я зичу вам здоров'я, щастя. Звичайно, дяки від людей, поки ви живі, поки ви працюєте. Кажуть, щаслива людина – це тоді, коли про неї говорять тільки хороше, а вона ще жива. От я хочу, щоб про вас говорили тільки хороше, а ви жили далі і далі, були на многі літа, як співали ветерани, на многі літа щасливі і посміхнені, як сьогодні. І я буду знати, що свято на 40-річчя управління соціального захисту було. А що було 17 травня чи квітня 2019, я забув. Я вітаю вас. Ви патріоти і букет патріот. Не вимовить ні слова, помовчу. А дощ іде, а вітер хилить кледи. На серці так бентежно доплачу. Присядь, кохана, ближче біля мене, на серці так бентежно доплачу. Присядь, кохана, ближче біля мене. Хрестиком сорочку виший мені мила,
ниточкам розказуй, як мене зустріла, голоці повідай, як мене кохаєш, як життя без мене ти не уявляєш. Полотнище вицілуй, скільки воно схоче, одягни на себе і поспи три ночі, щоб вона тобою пахла, наче зіллям, щоб у тій сорочці моє серце мліло, щоб тебе єдину я кохав щосили, а сорочка стала в мене, наче крила, у твої обійми, щоб я зміг летіти кожної хвилини, зміг тебе зігріти. Я за ту сорочку все віддам, що маю, я за ту сорочку душу заховаю, буду в ній ходити, буду в ній спати, я у тій сорочці буду й помирати. Любов Володимирівна казала, напише вірша про соціальний захист. Я цілу ніч думав. Називається «Недопите вино». Це буде пісня, це буде танго. Недопите вино на столі, недопиті розмови, уже ранок. Горить у вікні, ми прощаємось знову. Недопите вино на столі, не здійснились бажання. Завмирає вогонь у золі, недопите кохання, недопите вино на столі, недопиті надії. Жаль, що ночі такі вже малі, тихнуть приспані мрії, недоспівана пісня без слів, вся журбою покрита, недопите вино на столі, то любов недопита. Любові Володимирівна присвячується. Учасник ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, поетеса Валентина Купрієнко, привітала працівників своїми віршами. Дорогі мої, звичайно, люди, які працюють у сфері соціального захисту, саме тільки оці два слова – соціальний захист – несуть в собі тепло, добро і захист людей. Спасибі вам, як працівникам соціального захисту, так і пенсійного фонду. Спасибі, і нехай дарує вам Господь Божого благословіння у всіх ваших задумах, у всій вашій допомозі нашим людям. Вам тих пісень, яких весна співає, і музики, що награють сніги, і квітів тих, що раз лиш розквітають, і повні пригорщі вам грошей, здоров'я, щастя, поваги, краси. Будьте всі здорові, будьте всі прекрасні, такі, які ви є. Дивлюся у вікно, а там сніжинки білі, вони летять, летять собі, летять, наче роки, щасливі і невдалі, що пролітають і не вернуться назад. Я знаю, злодій час їх краде, і лише Богу слава, що живу. Я слів у просторі красивих назбираю, і багато віршів гарних напишу. Розкрию душу, нехай вони летять, у цьому світі інших зігрівають. Я хочу мудре слово всім сказати. Творіть добро, про вас потім згадають. Яскравий концерт завершився гучними оплесками. Тепла святкова атмосфера відчутно впливала на настрій присутніх. Телеканал «Бориспіль» приєднується до привітань та бажає працівникам соціального захисту натхнення, гармонії в душі, добробуту та здоров'я. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов. Тема тижня. Телеканал «Бориспіль».